Найбільше занепокоєння у черкаських міліціонерів нині викликають можливі фальсифікації виборчого процесу. І хоча вибори ще не почалися, правоохоронці зафіксували низку порушень. Серед них – використання приміщень ДВК не за призначенням у Золотоніському районі, скуповування голосів виборців у Тальнівському, підробка заяв для голосування вдома у Христинівському. Вона навіть не знає, ця бабуся чи дідусь, що за неї написали заяву. Пишуть заяву, дивишся на ту заяву, а почерк видно, що молодої каліграфічної молодої людини. Приходиш до бабусі, питаєш, здравствуйте, Тамара Івановна чи Петро Петрович, як у вас? Це випаде? Я зовсім не знаю, синок, що ти до мене прийшов, я нічого не писав, нічого не робив. Хто це робить? Поштарі цим займаються, займаються члени виборчих дільниць. Шокував черкаських міліціонерів і стан однієї з дільниць Смілянського району. Голова сільради для голосування за майбутнього президента України запропонувала виборцям-односельцям старе занедбане приміщення – без вікон, дверей та підлоги. Нині за цим фактом порушення виборчого законодавства триває розслідування. Припускають правоохоронці і можливість вже знайомих черкасцям за роки попередніх виборів – так званих виборчих каруселей. А тому, аби не допустити їх, вартові правопорядку працюють вже зараз. Станом на 14.01. Всі територіальні виборчі комісії отримали бюлетні для голосування, і їх переміщення взяті під цілодобову охорону нарядами міліції. Зауважимо, що за різноманітні порушення виборчого процесу людина може відповідати за десятком статей Кримінального кодексу, що загрожує порушникові 5 роками позбавлення волі. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.